П'ятова, Віктор Циганковий з м'ячем, може пробити з такої дистанції, віддає передачу, класно грає Карлос Депена, навіс у штрафний майданчик! 1-0 грає десятка київського «Динамо» Микола Шапаренко. Тут, мабуть, можна говорити повернення у стартовий склад, повернення забити м'ячем, що головне зараз для молодого футболіста, який був, ну, мабуть, слід говорити, тривалий час у дублі, ще за часів Олександра Хацкевича, знову напрацював, я так розумію, на тренуваннях, на матчах за дубль, на те, щоб отримати шанс справити враження на Олексія Михайличенка. Як ще має це робити людина під 10-м номером, яка грає під форвардами, це, звичайно, окрім гольових передач, це і забиті м'ячі. Віталій Миколенко. Черговий асист для лівого захисника 16-го номера київського «Динамо». Ну і забитий м'яч головою. Микола Шапаренко. Ну і, звичайно, загалом атака київського «Динамо». Не можна сказати, що показово, не хочеться говорити. А от дійсно, що з'являється креатив. Зникає прямолінійність гри київського «Динамо», яка залежить перш за все від футболістів. Так, від нема креатива.